На цьому Майдані в Кам'янці-Подільському 4 роки тому збиралося народне віче. Анатолій Корнієв, чиє фото серед інших героїв Небесної Сотні, також тут бував, каже його вдова Людмила Михайлівна. Та частіше її чоловік їздив на Майдан до Києва. Жінка, каже, не була проти, аж доки перед черговою поїздкою серцем не відчула, бачить свого Толю востаннє. Я його не пускала, вже особливо цей раз, сказав: «Толь, ти не поїдеш, я їду з тобою, я забрала його документи». Та чоловік наполягав, згадує Людмила Корнієва, і знайшов для переконання потрібні слова. Ти розумієш, хто як не я? Я не можу вдома відсиджуватись, коли там дітей б'ють. Ти не бачила, якими ручками вони складають барикади. Анатолій Корнієв тоді загинув у Києві. І за це досі ніхто не відповів, каже вдова. Не покараний ні один беркутівець, той, хто стріляв. Це ж так треба. Такі були опитні снайпери. Це так треба вцілити в серце і в легені. Жінка говорить, розуміє, що без жертв революції не буває. Та заразом вдова зізнається, щодня протягом 4 років картає себе, що не вберегла чоловіка. Йому ще треба жити і жити. Йому треба дітей бачити, внуків, радуватися життю. Я би йому сказала: «Толя, вернися». Громадський діяч, учасник Революції Гідності Андрій Попик вважає, жодна жертва не була марною. Будь-яка революція, вона не є марною, тому що вона рухає суспільство вперед. Доктор історичних наук Микола Кабачинський каже, Революція Гідності – це урок, який варто засвоїти. Українці зрозуміли, що чого варта їхня країна, і встали на її захист. Не все йде в державі так, як хотіли герої Небесної Сотні, каже Андрій Попик. Проте, зауважує він, позитивні зрушення є. У нас є величезні питання до сьогоднішньої влади, але що стосується, власне, і свободи слова, і свободи зібрань, все ж таки у нас зараз краще. Тобто, і я не думаю, що люди почуваються себе зараз так, як почувались при Януковичі. Микола Кабачинський, говорячи про реформи і намагання подолати корупцію, має свою точку зору. Потрібно, звичайно, загальмувати ті негативні процеси, для того, щоб потім зробити оцей розворот в потрібному напрямку. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.